своїх улюбленців. Велбек офсайд. Офсайд у лише Нані. Ні, офсайду немає. Нані на ударній позиції. Нані! 1-0 Манчестер Юнайтед попереду! Луїш Нані забиває після пасу Дані Велбека. Офсайду не було. Ну, можливо, ось ця кривизна поля чи камери. Камери так нам показують трохи криво цей футбол. Вона вплинула на моє таке початкове враження. Забуває Луїш Нані. Забуває у рота Барселони. А Нані, між іншим, дивимося, так на одній лінії перебував Нані із останнім захисником, яким виявився Ерік Абідаль. Нані, між іншим, не грав у фіналі Ліги чемпіонів, не вийшов зі стартових хвилин. Ну і тут поміж ніг пробив Луїш Нані. Дані Велбек віддав результативну передачу. Ще б трохи забарився Велбек і був би офсайд. А так передачу віддав.